Шановні колеги, вітаю. Ми розпочинаємо брифінги представників фракцій і груп Верховної Ради України. Першими слово мають народні депутати Олександр Фельдман і Юрій Загородній, фракція «Опозиційна платформа «За життя». Прошу вас. Я можу? Друзья, возвращаемся опять к локдауну, за который сегодня очень многие говорят. И два слова по ФОПам. Пока люди понимают, что есть больше вопросов, чем ответов. Какие им надо будет предоставлять документы после отсрочки? Где они будут брать документы на ранее полученный товар? Как будут заполнять все эти документы ветераны, как будут к этим вещам, как с ними будут работать люди пожилого возраста. То есть я назвал буквально два вопроса, а этих вопросов очень много. То есть это большие недоработки правительства. Что касается локдауна, все больше и больше людей говорят, что этот локдаун приведет к нашему нокауту, они правы. Вы поймите, как может быть одновременно введен жесткий локдаун, и будет работать транспорт, и будут работать супермаркеты? Где же тогда справедливость по отношению к тем людям, которые торгуют в маленьких магазинах, маленьких ФОПах и вообще на территории рынков? Если уже вводить локдаун, то вводить его, как делают это в других странах. Теперь по поводу других стран. Вы же понимаете, что Польша, Румыния, особенно Германия, дают такие возможности людям выжить в тяжелые времена, компенсируя им затраты, компенсируя им их финансовые потери до 70%. Это никаким образом не сравнимо с тем, что получают наши люди, наши предприниматели, получая 8 тысяч гривен. Понятно, что и у правительства на все эти вещи нет денег. Ну и остается масса вопросов. Все же, что же делать людям? Тот маленький перерывчик до конца года и короткий праздничные дни не дают возможности людям продать тот товар, который они заготавливали и все лето шили весной и хотели реализовать именно после января, январь-февраль. То есть это приведет к большим-большим финансовым потерям. Я думаю, что после этого у нас будет не только проблема с приходом людей к Верховной Раде, но и самих проблем на местах. Очень бы хотелось, все-таки правительство обратило на это внимание и более четко ответила людям, за которыми стоит эта проблема. Спасибо. Я хочу оголосити заяву політичної партії «Опозиційна платформа «За життя» про спроби незаконного захоплення влади в Запорізькій обласній раді. Корумпований картель Запорізької області в складі любих друзів Зеленського, містечкових кримінальних кланів, підконтрольним олігархам Новинському, Ахметову, політику пішли шляхом відкритих і цинічних злочинів. Не знайшовши підтримки кандидатури губернатора невдахи Віталія Боговина в сесійній залі, політичні махінатори підробили результати голосування. Зірвавши роботу сесії, оголосивши про її перенесення, Боговин з частиною депутатів закрились в кабінеті для нарад і коронували губернатора в законі на посаду голови обласної ради. Маючи покровителів у вищих ешелонах влади, вони впевнені, що ці злочини зійдуть їм з рук, а суспільство прийме результати сесії, яка не відбулася. Опозиційна платформа «За життя» оцінює події в Запорізькій обласній раді як антидемократичний переворот. Ми не признаємо підробних рішень. Вважаємо, що сесія обласної ради не відбулася. Звертаємося до керівництва Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань з вимогою розслідувати факти спроб насильницького захоплення влади, перешкоджання роботи Запорізької обласної ради, її депутатів, і ці перешкоджання мають кваліфікаційні ознаки кримінальних правопорушень, передбачених статтями 109, 341, 351 Кримінального кодексу України. З приводу незаконних дій Боговина Віталія і його підручних ми будемо звертатися в суд і добиватися відновлення справедливості, чесних виборів керівництва обласної ради і покарання для фальсифікаторів. Ми вимагаємо від президента України Володимира Зеленського, як гаранта державного суверенітету, гаранта Конституції України, гаранта прав і свобод людини і громадянина, негайно зупинити антиконституційні і злочинні дії своїх підлеглих. В умовах, коли країна скочується до полукримінальної анархії, мовчання і бездіяльність глави держави, ми розцінюємо як співучасть у подобних діях. Дякую.